Відбувся 4-й і 5-й завершальні заїзди табору «Вільні діти». Його організовувало впродовж літа патріарша фундації «Мудра справа» Української греко-католицької церкви. У духовно-реабілітаційному таборі для дітей із прифронтових територій «Вільні діти» взяли участь понад 200 дітей. У 4-му заїзді 40 дітей з Херсонщини відпочивали в Тернополі, зокрема в Марійському духовному центрі «Зарваниця». У 5-му заїзді табору «Вільні діти» взяли участь змішана група дітей, більшість якої діти з Херсонщини. Їх відпочинок тривав у Яремче. Патріарший економ Української греко-католицької церкви подякував організації «Льоху Дур'йон» за допомогу під час війни. Отець Любомир Єворський відвідав головний офіс французької благодійної організації в Парижі. Понад 140 років французька благодійна організація «Льоху Дур'йон» працює для східних християн у 23 країнах світу. І з початком війни підтримка і допомога для України значно зросли. За минулий рік організація реалізувала і підтримала в Україні через структури Української греко-католицької церкви кілька проєктів та ініціатив на суму понад 1 700 000 євро. Наприкінці зустрічі патріарший економ отець Любомир подарував монсеньорові Паскалю Ольнішу осколок від російського снаряду. У базиліці Святого Петра у Ватикані відбулася архієрейська божественна літургія. Її очолив блаженніший Святослав у співслужінні з єпископами Синоду Української греко-католицької церкви. Спільним богослужінням єпископи з усього світу відзначили 400-річчя мучеництва священномученика Йосафата та помолилися за справедливий мир в Україні. Участь у літургії взяв віце-декан колегії кардиналів та префект емерит дикастерії для східних церков кардинал Леонардо Сандрі. Блаженніший Святослав подякував українцям, яких понад 2 500 прибули до найбільшого християнського храму світу. Вірні Української греко-католицької церкви з міста Гановер у Німеччині передали карету швидкої медичної допомоги в Україну. Кошти на авто зібрала парафія Святого Володимира в Німеччині під проводом отця Романа Максимцєва. Карету швидкої допомоги комісія Української греко-католицької церкви у справах душпастерства охорони здоров'я передала Турківській центральній міській лікарні, що на Львівщині. Адже своє авто лікарня раніше подарувала бійцям на фронті. Нова карета швидкої допомоги особливо служитиме маломобільним людям і пацієнтам паліативного відділення Турківської центральної міської лікарні. Архієрейська хіротонія отця Михайла Квітковського відбудеться 8 листопада у Вінніпезі. Нагадаю, його проголошено правлячим єпископом Української католицької єпархії Нью-Вестмінстера, що на заході Канади. Хіротонія відбудеться в Катедральному соборі святих Володимира та Ольги, початок божественної літургії о 10-й. У селі Погоня відбудеться 28-ма міжнародна проща в Вервиці. Цьогоріч моління на Івано-Франківщині присвячується 400-літтю від мученицької смерті святого священномученика Йосафата. Молитви у часі паломництва під носитимуться за мир в Україні, перемогу у війні та за всіх захисників України. Програма прощі є на сайті Департаменту інформації Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. Єднатися з паломниками можна буде також в режимі онлайн за допомогою трансляції, яка проводитиметься наживо на сторінці монастиря Успіння Матері Божої.